У Кропивницькому рятують дівчинку, яка випала з 8-го поверху. Ціна за транспортування газу з нового року зросте, та в обласному центрі вже встановлюють ялинку. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! 4-річна дитина випала з 8-го поверху у Кропивницькому. Сталося це на провулку Павла Бута, 3, колишня назва Будьонного. Вчора ввечері маленька Стефанія була вдома зі старшою 15-річною сестрою, поки мати вийшла в магазин. В прокуратурі повідомили, мала сама відчинила вікно та не втрималась на підвіконні. Батьки дівчинки коментувати ситуацію відмовилися. Стефанія наразі в лікарні у вкрай важкому стані без свідомості. Лікарі вже діагностували вивих стегна, розрив легені та печінки, численні гематоми і травму голови. Правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї події. Також у межах відкритого кримінального провадження буде надана правова оцінка діям батьків. Стояли на етажі з товаришем, ну, обдихали, общались і услышали глухий удар, вибіжали, вона от там лежала. Вона впала на дах, а потім з даху її скинули на землю. Мати буквально не відлучилась, там, може, хвилин на 10. А, тобто мами не було вдома? Вона якраз, ну, йшла і оце. В реанімації дитина дуже тяжка, все, що можу сказати. Зараз нею займаються. Насмерть збив 62-річну жінку водій на вулиці Попова у Кропивницькому. Сталося це близько 7-ї вечора 1 грудня. За кермом «Фольксвагену» був 40-річний чоловік. Від отриманих травм кропивничанка померла на місці. Інформація за цим фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. На 71 копійку піднімуть тариф на послуги розподілу газу для жителів Кіровоградщини. Відповідний проєкт схвалила Нацкомісія, що здійснює держрегулювання в сферах енергетики комунальних послуг. Відтак, ціна на транспортування блакитного палива для абонентів Кіровоградгазу становитиме 1 гривню 75 копійок за кубометр. Нові тарифи планують ввести вже з 1 січня 2021 року. Повторно захворіли на коронавірус 8 кропивничан. У них пневмонія. Про це розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Це дорослі люди віком від 28 до 82 років. Тривожить те, що термін після першого захворювання у найменший – це 1,5 місяці і найбільший – 7 місяців. Тобто висновок про те, що імунітет, на жаль, короткотривалий. Тестують на антитіла до COVID-19 відтепер і у Світловодську. Аналіз проводять у центральній районній лікарні. Медзаклад придбав ІФА-аналізатор вартістю понад 276 тисяч гривень за власні кошти. Протестуватись можна за направленням лікаря, коштує обстеження 120 гривень. Результат пацієнт отримує вже наступного дня. У перший день тестування пройшли 15 людей. Тестування проводиться для відділень, для інфекційного відділення, для терапевтичного, так як люди лежать з пневмоніями, з підозрою на ковід, а також люди, які хочуть просто знати, чи хворіли, не хворіли, є в них імунітет, немає. Інші, наприклад, тут люди, нужна довідка для оперативного лікування. Ми починаємо з коронавіруса, а подальшому на ньому ж можна на тестування різних гормонів, в тому числі щитовідна железа. Це різні тести на інфекції різні. Такі гепатити, ПЦА, також вторчінфекції, це на онкомаркери, це кардіомаркери, то там достатньо великий перелік. Захистити дисертації майбутні доктори філософії з права тепер мають можливість і у Кропивницькому виші. Із 2016 року у Центральноукраїнському державному педагогічному університеті імені Винниченка відкрили аспірантуру. На доктора філософії з права навчається близько 30 осіб. Нині захистили дисертації вже 2. Маріна Чорна свою роботу готувала близько року. Тема моєї роботи – адміністративно-правові засади діяльності органів публічної адміністрації у сфері охорони земель. Ця тема була обрана не просто так, тому що моя професійна діяльність була пов'язана безпосередньо з землею. Також сімейний бізнес в мене пов'язаний з землею. Для мене це можливість, гарна можливість, тому що саме тут я проживаю, в Кропивницькому. Саме це мій університет, де я здобула вищу освіту. Я тут всіх знаю, всіх працівників університету, керівництва університету,
кафедри викладачів. І це така підтримка. Рівень навчання в аспірантурі і відповідний кадровий потенціал, я вважаю, що не вступає і профільним навчальним закладам саме юридичного спрямування. Є можливість, не виїжджаючи з нашої області, отримувати кваліфіковану юридичну освіту і потім захищатися на доктора філософії права. Новорічну ялинку вже почали встановлювати у Кропивницькому. Її розміри не змінилися. Придбали штучну ялинку 10 років тому. У 2017-му її оновили, докупивши нову штучну хвою. Нагадаю, цього року через пандемію коронавірусу новорічного містечка та фотозони не буде. А для створення святкового настрою придбають нові гірлянди, якими прикрасять площу, та іграшки на ялинку. Традиційного відкриття на День Святого Миколая теж не буде. Ще один будиночок отримають безпритульні коти у Кропивницькому. Першу оселю виготовили за власні кошти ініціатори проєкту Аліна Сімбаба та Павло Бобро. Встановили її біля театру Кропивницького. Обидва будинки виготовлені з дерева. Всередині облаштовані пінопластом. Мають 2 поверхи. Тут може оселитися близько 10 котів. Новий котячий будинок планують встановити до кінця тижня. Наразі кропивничани зібрали кошти ще на 2 такі оселі. На цей неділі дощик немножко, цілок немножко, щоб підсохло. Хотів либо в горсаду, либо на набережній. Коли сільпо. Друзі кажуть, що там багато приходять. Або во дворах у нас планується. Вже 1400 зібрали. Ну, вже на 2 будинки. Такими подіями був насичений цей день. Аби не пропустити найцікавіше, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди з Валентиною Шаповал. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Завтра, 3 грудня, по області переважатиме хмарно з проясненнями погода. Опадів синоптики не обіцяють. Однак місцями на дорогах буде ожеледиця. Вітер південно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура вночі опуститься до -3, а от вдень слід очікувати від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла. У Кропивницькому температура вночі становитиме від 0 до -2. Вдень очікуйте максимум 2 градуси тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Через ожеледицю слід бути обережнішим на дорогах, тому водії та пішоходи не поспішайте та будьте уважніші. Бережіть себе та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».